Як почалося 24 лютого 2022 року для Романа Костенка? 4 роки. 4 роки вже пройшло. Ну, я був вдома, і я жив недалеко від аеропорту раніше, і я почув прильот ракет. І все, і потім вже закрутилося, там пішли дзвінки, потім відразу ж там комітет, зібрались в комітеті, як зараз пам'ятаю, тоді ще ніхто, скажімо так, загрозу цих обстрілів там повну силу не розумів, всі зібрались там в комітеті на 12-му поверху, засідання комітету, там розглядалось питання, якщо я не помиляюсь, уже введення воєнного стану, бо до цього ж був введений за день до цього надзвичайний стан Верховною Радою. Видавили цей надзвичайний стан, бо тоді ж там не сильно хотіли і взагалі якийсь стан вводити. Видали надзвичайний, потім відразу ж воєнний стан. Пам'ятаю, це рано, коли сказали, що всі збираємось на голосування в музеї Батьківщина Мати. Ми туди всі приїхали, я пам'ятаю, взяв Сергія Рахманіна. Ми туди приїхали, знову дзвінок, уже всі йдуть звідти, ні, все-таки збираємось в Верховній Раді. Ну, це такий, знаєш, не відсутність управління якогось такого цілеспрямованого, координації. Все, повертаємося в Верховну Раду, голосуємо воєнний стан, і, в принципі, все там вже закручується само собою. Потім мені позвонив там знайомий теж народний депутат. Я туди приїхав, там вже була зброя, я взяв там автомат, тому що ніхто ж не знав, наскільки швидко будуть події, тому що противник прорвав, особливо на київському напрямку. Вони просто з шаленою швидкістю долали, там ніхто їх не зупиняв, там, а де й зупиняли, то вони долали ці перешкоди, скажімо так, і там взяли зброю, і готували. Це якщо там про перший другий день говорити так, в загальних, звичайно, там телефони, звичайно, з командувачами зв'язок, звичайно, там карти і все таке для себе, для розуміння. І таке, знаєш, розчарування може бути, що ти все життя був військовим, все життя, скажімо так, країна тебе готувала, а тут, коли настали такі часи, в тебе нема ні підрозділу свого, ні нічого. Ти як солдат взяв в руки автомат і будеш битися. Це те, що я так пам'ятаю. Це, мабуть, і стало потім через декілька днів причиною того, що я там поїхав в Миколаїв і там створив вже свій підрозділ, з яким ми вже потім продовжували, скажімо, продовжували вести бойові дії там на півдні. Але от приблизно так, звичайно, багато нюансів було, вже їх там треба сидіти, згадувати. Я часто жалкую, що нічого не записував, тому що є багато цікавого. До того, щоб розповісти, в кого які були думки, хто що говорив там на комітеті, там в кулуарах, хто що думав, але що транслював, наприклад, там в засобах масової інформації, що там партнери говорили, там що говорило СБУ, що говорило ГУР, що говорили там інші. Досить багато чого цікавого. Але ж жалкую, що не записував. Іноді тобі це кажуть, точно говорила, я вже це забув. Ось десь так. Якщо про перший день, це отак в основному були в комітеті, потім там зброю розбирали, а потім поїхали ж, отримували тут на Володимирській 10 в поліцейському управлінні цьому міському видавали зброю. Там також всі депутати отримали. Зброї мало не буває, ти ж знаєш, тому назавжди треба брати всюди, де дають зброю, тому що під час війни, ще раз кажу, зброї мало не буває. Тому так. Я тебе дуже добре розумію. Моє 24 лютого розпочалось з того, що я відправив дружину з Києва з дітьми. Сам поїхав в департамент патрульної поліції, де по домовленості ми повинні всі були збиратися. Там була така домовленість. Я коли туди приїхав, це десь було вже 6 ранку, 6:30. Заправитись вже було неможливо ніде, я це дуже добре пам'ятаю.
черга на Севастопольській площі неймовірна просто на ту заправку, яка там була ще. Макдональдс вже не працював. Я приїхав, там вже були всі, хто домовлявся заздалегідь з маршалом, що вони приїдуть туди. Притом люди значно досвідченіші, ніж я по веденню бойових дій. Мені там дали бронежилет, це я пам'ятаю дуже добре, а сайга була в мене моя. Єдине, що мені сказали, оті патрони, які в тебе, можеш залишити собі, бо вони не підходять, і дали геть інше. І от 26-го мені вже видали навіть шолом, тому що були вже тоді волонтери почали привозити шолом. Це було, ну, взагалі, дуже швидко все запускалося. І так, але я теж пам'ятаю оцей момент, коли перші дні ніхто не знав, куди, що як, і тільки військові якось оперували дуже швидко і знали, що робити, до речі. Це мене тоді... Це ці перші, а я пам'ятаю, я також сім'ю відправив 25-го чи 26-го. І я 24-го, я тобі чесно скажу, в мене було заздалегідь все готово. Я зразу сказав, Наталка, знав куди, вона поїхала з дітьми, тому що, ну, я розумів, а я туди на базу. Ну і я ж почав шукати, де мені бути в складі підрозділу або в складі чого. Ну, в Києві я тут побачив, що тут уже все, скажімо, тут багато. Всі тут, депутати тут, там, уряд тут, пам'ятаєш, президент тут, Сирський тут, Залужний тут, а в інших місцях нікого немає. І, звичайно, я ж з півдня родом і там і вчився, і служив, то я побачив, що туди поїхав Марчелло, генерал Марченко. Я набрав його 26-го, може, чи 25-го, кажу, а що там, дружище? Каже, ну що, ну тут організовуємо. Я кажу, тоді я їду до тебе. Окей, і мені сам цікаво не те, що ми там поїхали туди, а як сам шлях до нього. То я заїхав, пам'ятаю, в фонд Притули, набрав Сергія Притули, кажу, в тебе щось є? Він каже, дивись, там щось є. Я кажу, давай мені все, бо я їду туди, де мені просто Все знадобиться. сказав, що дивися, якщо ти можеш тільки сьогодні доїхати, бо завтра калітка закриється. Це були його слова. Я позвонив Сергію Притулі, кажу, дай мені, що в тебе є. Він мені там дав тепловізорів, таке, ну, для там шоломи якісь. Я набрав Тараса Чмута, кажу, в тебе щось є. Він каже, також, каже, ми то вже пообіцяли, ну, у мене був аргумент, що калітка закриється, він каже, ладно, ми тут ще знайдемо для нас, от тобі теж. Я загрузив машину свою особисту, взяв автомат, пістолет, ну, там, зброю і поїхав. Поїхав через Черкаси, тому що тут вже Васильків, тут ця вся історія, мені сказали, що там вже, ну, можна встряти ще, не доїхавши до війни, ну, до півдня. Я біжав, і це можна цілі історії розповідати про блокпости, коли тебе там зупиняють і кажуть, зброя є, там боєприпаси є, і люди не готові до відповідей, коли ти їм кажеш, ну це, диви, там, звичайно, люди, там, яким дали також автомати, тільки не підготовлені, дали автомати, вони стали на ці блокпости, стали виконувати свою роль. Правильно зробили, але ну, їх же ж ніхто не готував до цього. Кажу, зброя є? Кажу, є. І він стоїть, не знає, в нього там до цього була заготовлена відповідь, якщо нема, там їдь далі, а тут є. Ну що він скаже, віддай мені, чи якийсь документ, який взагалі документ пересвідчує, що це там моя зброя. Він там гукає старшого. Старший такий же хлопець, там якийсь з цього села, де цей блокпост стоїть, який теж нічого не розуміє, яка має бути зброя. А в мене ксіва моя СБУшна, вона вже була просрочена на той момент. А я їм кажу, дивіться, хлопці, я народний депутат. І на кожному блокпосту, це мені подобається, народний депутат, та все, забули, ваші повноваження закінчились, з такою насолодою, знаєш, як наче там, от, ну, то тільки оцей плюс у війні, що там якісь повноваження типу закінчили. Хлопці, читайте закон про воєнний стан, не закінчується повноваження, не обмежуються якраз народних депутатів, бо вони самі ці закони приймали, вони не могли написати в законі, що їх права обмежуються.
хтось мене там намагався з машини. Ну, нам довелось включити такого жорсткого полковника, щоб доїхати до Миколаєва. Були і сварки, були і гугління інтернету, що от подивіться, це я, от секретар комітету. Ну, а деколи мені доводилось на стрічку виходити, бо стояли колони цих дипломатичних машин, і там годинами треба було стояти, то я виходив. Ну, а тут уже я для них був як ціль для булінгу. А, все, ти не такий, як всі, все. Я говорю, та я в Миколаїв, мені треба, от дивіться, у мене броніки, у мене все загружено, зброя. Кажуть, ні, все, давай, половину вигружаєш і їдеш. Я говорю, хлопці, ви точно не на того нарвалися, хто зараз вам тут половину відгрузить. Ну, десь, я точно це не сприймаю як щось таке погане, але я просто розказую мій свій шлях, він був довгий, і на кожному блокпосту мені доводилось доводити, що я їду воювати, що в мене зброя там для військових, що в мене законна зброя, що я там народний депутат, що я полковник СБУ, і на кожного різні методи діяли. В кінці, як правило, всі на блокпостах, ніхто не знав, що робити, вони просто бачили, що їм ніхто нічого не дає, і вони кажуть, та ладно, вже їжджай, там, наступні приїдуть, будемо розбиратися. Ну, отак я й доїхав. Про блокпост я тобі можу сказати тільки одне. Якщо ти пам'ятаєш, на виїзді з там, де Академія Нацгвардії, там зразу за нею стояв пост. А це ж якраз як їхати з департаменту патрулки. І ти коли їхав, нас постійно зупиняли. І найцікавіше, одна і та ж сама людина. Постійно перевіряла машину, постійно документи, 20 разів дивилася. Документ на зброю, в мене був дозвіл на мисливську зброю. І от вона, я їм кажу, слушай, ти мене вже 5-й день поспіль перевіряєш. 5-й день. І от він мені каже, я це як зараз пам'ятаю, це така насолода, коли я можу, що хочеш зробити з народним депутатом. Я кажу, помиляєшся. По-перше, я не депутат цього скликання. А по-друге, все, що хочеш, не можеш. Як не можу? Я кажу, не можеш. Я тобі, я вимушений тебе засмутити. І він каже, в мене зброя. Я говорю, в мене теж. І от це я буду пам'ятати. От людина людина зі зброєю. Це дійсно, я перший раз побачив, як це працює. І тоді багато цього цікавого. Взагалі там думки прийшли. Але ти знаєш, я хочу тобі дещо показати зараз. 23 лютого 22 року ввечері десь в 11 годину з'явилось оце відео. У нас найкраща армія в світі. У нас найкращі командири. У нас найкращі солдати, бо вони пройшли війну. Ми, українці, дуже миролюбиві люди. Ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати. Слава Україні! Ти знаєш, це відео тоді багатьох заспокоїло. Але при всьому цьому військові тоді дійсно взяли багато що під контроль. Ми це пам'ятаємо. Але ми не побачили скоординованих дій влади, ми бачили, що влада не готова, розгублена. І скажи, будь ласка, які висновки можна зробити взагалі, хто має відповісти за ігнорування попередження західних розвиток та українських військових? І як ти вважаєш, чи буде в Україні щось на кшталт комісії Аграната, яка була зроблена в Ізраїлі після кінця війни судного дня, коли комісія робила висновки, чи все було зроблено правильно, чи всі заходи були запроваджені, чи хтось несе відповідальність, чи ні, чи це так і залишиться? Там тоді звинуватили Моше Даяна, якщо я не помиляю. Всі тоді звинуватили Моше Даяна. Моше Даяна і Голду Меїр, саме двох. Але Моше Даян після того зробили висновки, і Моше Даян після того через деякий час став прем'єр-міністром, якщо я не помиляюсь. Ні, от там взагалі вони закінчили тоді, уряд пішов весь відставку. Ні, він був прем'єр-міністром. Ні, да, але в той момент, після висновків цієї комісії, взагалі всі пішли в відставку, тому що, незважаючи на те, що комісія, до речі, виправдала Голду Меїр, але суспільство не пробачило їй неймовірних втрат, і те, що вона визнала, що вона проігнорувала попередження. Вона підтримувала Моше Даяна, вона йому довіряла, а він, дивіться, тут теж ми ж розуміємо, що кожного... Ні, я про Україну зараз, я саме про Україну, про аналогію. Да, я не знаю, як на рахунок комісії, але я думаю, однозначно, у нас вже були спроби, ти пам'ятаєш, до 2022 року, там розглядались питання і Дебальцево, і
Іловайськ, да, інших там, але воно ні до чого не призвело. Там є там загальне розуміння, як що відбувалось. Але спроби були, і більше на цьому там десь політичні сили хайпували, десь хтось дійсно намагався до правди докопатися, але ж ніхто не до чого. У нас тільки було одне, те, що пам'ятаєш, оцей Іл-76, який був збитий над Луганщиною, і там дійсно намагались, ну не намагалися, засудили генерала, який начебто віддав цей наказ. Тому дивись, все може бути, і розбиратись точно потрібно, хто які накази віддавав, що відбувалось, але головне не політизувати цю історію. Я погоджуюсь. До речі, ти знаєш, що мені подобається в комісії Граната? Те, що це була історія, коли суспільство прийняло, подобається кому, не подобається, але суспільство, як фанати Голди Меїр, так і її опоненти, прийняли це як базове рішення, тому що Агранату довіряли. Він був головою Верховного суду. Ну, це людина, яка з авторитетом, зі знаннями. Тому я вважаю, що Україні потрібна така комісія. І умова головна, щоб, незважаючи від очікувань, комісія повинна бути, перше, незалежна, друге, її висновки повинні бути, ну, скажімо, сприйняті суспільством. Бо якщо хтось хоче, щоб звинуватили тільки одних, або навпаки всіх виправдали, це не може бути. Комісія повинна проаналізувати і зробити висновки. Не політичні, як комісія Граната, до речі, зробила. І це гарний досвід, який нам варто перейняти. Ще раз. Пам'ятаєш, були вже питання про те, що там взагалі хтось там намагалась прокуратура відкривати кримінальні справи. А я пам'ятаю це. Проти уже конкретно якихось операцій. Це ще не помиляюсь, в 24-му році чи в 23-му? Так, 24-й рік, 23-й, 24-й рік. Вже намагалися там... КБР, прокуратура, це було ж. Да. І, до речі, щоб поставити крапку над «і», щоб потім ніхто не розповідав, що Марченко, наприклад, генерал Марченко нічого не робив на півдні і ніхто нічого не робив в Миколаєві, то така комісія повинна поставити крапку, і щоб більше ніхто не спекулював і не намагався зменшити те, що зробив генерал Марченко для Миколаєва і Одещини. Але це, ще раз, з часом, я впевнений в цьому. Романе, скажи мені, будь ласка, але у нас є і внутрішні питання. Наприклад, Зеленський знову заявив про звільнення ЗСУ на фронті 300 квадратних кілометрів та сказав, що він сказав, що про це не знають навіть українські оглядачі. На уточнюючи запитання, що навіть діпстейт цього поступу не відображає, він додав: мало хто знає, що там справді відбувається. Це правильно. Проблема у тому, що навіть військові не можуть підтвердити, де така значна кількість звільненої території, бо нічого про це не чули. Тепер головком Сирський каже, що звільнили ще 100 квадратних кілометрів на фронті, всього 400. Є точне підтвердження від моїх побратимів, я це знаю гарантовано особисто, що бійці 225-ї ОШП дійсно закінчують зачищати, тренувати на Запоріжжя. Там дійсно йде зачистка. Це ж, знаєш, це остаточно вже все, фінальна історія. Але ж це не 400 кілометрів. І це навіть не 200 кілометрів. Цікаво, от що зараз відбувається, це нам продають якусь, не знаю, інформаційну спецоперацію напередодні переговорів в Женеві. Брехню, або чи президенти навмисно ввели оману, чи є якийсь інший варіант. Що ти скажеш цього? Ти, звичайно, вмієш ставити питання. Я талановита людина, ти знаєш. Да, я навіть не знаю, як відповідати вже. А як є? Є інші варіанти, нормальні. Скажи мені, точніше, там, наскільки я знаю, йде мова про квадратні кілометри. Так, квадратні кілометри. Про квадратні кілометри, наприклад, то 300 квадратних кілометрів, щоб, 30 на 10. Там 17 на 17, там як будеш ти, це там, тому що я бачив пости, де всі пишуть, що ви брешете, 300 кілометрів, це аж до Донецька, там, хтось просто не розуміє, що мова йде саме про квадратні кілометри. Дивись, те, що я можу сказати, що там точно йдуть активні дії, хтось називає контрнаступом, хто скаже ні. Активна оборона, давай так, переход в активну оборону. Більше з оборони в активні дії. Так, погоджуюсь. І
Питання в тому, там 300 чи 400, в мене інформації нема. Але те, що наші звільнили там ну не одне Тернувате, а говорять про декілька населених пунктів, це факт. І дійсно там Діпстейт не відображає. Ми вже бачимо це не перший раз, коли була операція на Куп'янську, то по проханню командування Діпстейт теж не відображав для того, щоб ну ми ж розуміємо, що противник теж відслідковує Діпстейт, і для того, щоб там ніхто ну, не приковувати увагу до цього напрямку, вони також не відображали. Можливо, і зараз є там якісь домовленості для того, щоб поки йдуть активні дії, не підсвічувати, а щось там, що ж там відбувається. Тому активні дії точно йдуть, наші намагаються відбивати населені пункти, захоплені ворогом, і там точно є успіхи. Сказати, це 300 чи 400, я не можу, тому що я знаю, що йдуть активні дії, я навіть не намагаюся станом на зараз щось там уточнити, хай вони йдуть і там точно заважати не потрібно. Але те, що вони молодці, вони намагаються там просуватися і забирати у противника територію, це факт. Чим це закінчиться? Продовженням наших наступальних дій, переход до більш серйозних наступальних дій або контратакою противника, коли ми виснажимося, це вже будемо дивитися, і це вже відповідальність там безпосередньо командирів на полі бою, тих, хто ну, організовує ці операції.